вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався в ефірі «Файного ранку новини». І почну цей інформаційний блок із найприємніших новин. За добу у Тернополі народилося 21 немовля. У перинатальному центрі, що на Баві, на світ з'явилось 10 дітей – 5 дівчаток і 5 хлопчиків. Про це нам повідомила медсестра Людмила Рекун. І у перинатальному центрі мати і дитина, що в центрі міста, народилося 11 дітей – 5 хлопчиків і 6 дівчаток. Серед них є одна двійня. Про це розповіла акушер приймального відділення Надія Жруха. За останню добу у Тернопільській області 476 разів викликали швидку, в обласному центрі – 175 разів. За ніч у Тернополі був 81 виклик, госпіталізували 26 осіб. Найчастіше люди скаржились на біль у серці, підвищений тиск і судоми, повідомила старший лікар швидкої допомоги Вікторія Андріус. У Тернополі на вулиці Київській у районі дач не вдалося врятувати чоловіка 38 років. Він помер до приїзду швидкої. О 21:50 швидка виїжджала в Березовицю через бійку двох чоловіків. Обох госпіталізували. Також у Тернополі біля тролейбусного депо троє осіб у масках побили 42-річного чоловіка. Його госпіталізували в обласну лікарню. Цю інформацію нам також надала Вікторія Андріус. Це всі новини на цю пору. Зустрінемось через півгодини.